9 серпня цього року виповнюється 40 днів, як із цього світу земного у вічність відійшла найталановитіша, найздібніша вчителька, педагог і організатор, новатор у своїй роботі, викладач дитячої школи мистецтв імені Бейли Бартока Тамара Іванівна Коваль. Ця жінка першою прокидалася в місті, ще не погасила свої перші зорі, а наже одягалася і збиралася до школи. Зробила кілька ковтків охололого чаю в стакані і вже за дверима квартири залишила всі свої турботи і поспішала до школи. Її першими вітали тінисті липи і каштани, катальпи пахучі. А вона заходила до класу і приступала до звичної роботи. Поливала фіалки альпійські на підвіконні, підгодовувала шиншилу і попугайчиків, міняла воду рибкам у акваріумі, потім сідала, готувалася до уроків. Частенько в цю ранішню пору до неї навідувалися люди, приходили зі своїми проблемами, назрілими в житті труднощами, неохопленими справами, яких не могли подолати самі, шукаючи в неї підтримки, моральної і мудрої поради жіночої. І вона нікому не відмовляла. А потім о 12-й годині у неї починалися уроки. За піаніно всідалися діти Ангеліна Олашин, потім Олександра Порада, Крістіна Вражо, Рената Юртин, Генці Сабл, Світланка Кирачан. Вона шліфувала кожний свій урок і від уроку до уроку вела дітей, навчаючи їх тримати свої руки, правильно тримати осанку, відчувати музичний фон виконуваного твору, чи це пісенний, чи це маршовий, чи святковий. Вона вчила їх любити музику, пірнати в неї, в її глибінь і серцем переосмислювати всі ті твори, які діти виконували. І вони відповідали їй своєю щирою любов'ю, тягнулися до неї довірливо і з охотою бігли на її уроки. 42 роки віддала Тамара Іванівна Коваль школі, дітям, вихованню підростаючого молодого покоління, якому прививала любов до її величності музики. Народилася Тамара Іванівна 12 вересня 1950 року у Виноградові. Її батьки вибрали їй дивне ім'я Тамара. В древньоєврейське воно перекладається як «пальма». І справді, вона була така тендітна і гнучка, як пальма. А в затінку її доброти, людської щирості і приязні завжди знаходили захисток і притулок всі, хто потребував людської моральної підтримки. Тамара Іванівна швидко підростала, оточена любов'ю батьків. Іван Якович викладав російську мову і літературу, один час був завучем 4-ї міської середньої школи, дуже любив свій предмет і охоче займався з дочкою. Він їй читав твори Лермонтова, Пушкіна, Тютчева, Ахмадуліної. Дуже любив казки, які з задоволенням перечитував їй вечорами, особливо братів Грім, Шарля Перо, Андерсена, Христіана. І маленька Тамара змалку росла в любові до рідної мови, до рідного слова. Мати її, Ганна Іванівна, колись працювала агрономом науково-дослідній станції на Далекому Сході, де у шкілках розводила унікальні рослини для парків Далекого Сходу. Від мами вона перейняла любов до рідної землі, до всього живого на ній. Вона любила і відчувала голоси птахів, уміла ловити рибу, ходити в гори в походи, розкладати багаття, варити різноманітні похідні страви. Дуже любила рибалити, хоча це чоловіча справа, але вона їй віддавала частку свого вільного часу, що приносило їй велике задоволення. Ловила вона рибу на Тисі, в Боржаві, в Салві. Багато любила мандрувати пішки берегами річок. Вона відчувала той шелест і шепіт і води, і трави, і кущів. І зачаровувалася нашою рідною природою. Це було її натхнення, що потім вона переливала в любов до своїх вихованців. В 1958 році батьки відвели її в російську школу.
як вона називалася тоді, четверта міська школа. А через рік вона стала навчатися грі на фортепіано в дитячій музичній школі. Збіглося так, що в 1966 році вона закінчила і музичну школу, і восьмий клас. І вирішила поступити в Ужгородське музичне училище, яке знаходилося на вулиці Жовтневій, 18. На протязі 4 років з нею настирливо працювала відома в нашому краї педагог і постановник молодих виконавців Андріана Едмундівна Дурунда. Це вона передала їй свій хист педагогічний, свою майстерність і вміння. І заставила зрозуміти, що кожна дитина – це особистість, юне обдарування, з яким треба працювати, знаходити спільну мову, щоб передати любов до музики, до виконуваних творів, привити оту велику шану і повагу та любов до своєї обраної професії. Після 4 років навчання з відзнакою Тамара Іванівна закінчує училище і повертається з диплома молодого фахівця, викладача музики та гри на фортепіано у Виноградівську музичну школу, де її на роботу приймає тодішній директор Євген Степанович Гудак. У її трудовій книзі появляється єдина запис, згідно наказу номер 92, прийняти Тамару Іванівну Коваль викладачем гри на фортепіано. І так вона розпочинає свою трудову діяльність. 42 роки, день у день, вона прямувала в класи, де на неї чекали її вихованці. І вона зуміла виховати з них чудову плеяду музикантів. Має 3 композиторів – Елеонору Немиру, Галину Куреляк і Марину Леско. Має багатьох колег, що влилися в колектив – після настирливої її допомоги і праці. Вони хотіли бути схожими на неї, і вона дуже завдячна своїм вихованкам Марині Леско, Елеонорі Немирі, Галині Куреляк, Тетяні Ткачівській і Павлю, Юлії Алексу, Христині Рац, Наталії Краснай, які продовжили її стезю у мистецтво і понесли свою любов до музики, до живих дітей, яких обучають цьому великому виду гри. Музичної гри на інструментах. В 1991 році, коли Україна стала незалежною, Тамара Іванівна мала можливість кілька разів побувати в Угорщині. Пригадую один різдвяний надвечірок, коли з Вілка наша знайома Марія Лейпанова нас повезла в Маріуполчу. Там різдвяний надвечірок, закінчувалася меса, і після неї люди вивалили на двір, щоб подивитися під відкритим небом зоряної різдвяної ночі виставу про появу Ісуса Христа на світ. Ця біблійна легенда оживала на наших очах. На живому ослику під'їхала Марія, яку підвіз сюди Йосип, і почалася цікава оповідь про те, як малий Ісус прийшов у світ і як його зустріли 3 волхвів, що принесли йому унікальні речі. Я бачила, як згорілися очі Тамари, не тільки від того, що люди так гостинно зустрічали всіх, хто був присутній на площі, розносили гарячий чай, ароматну каву, дуже запашні домашні випічки, тістечка, переплавлене гаряче вино, перетоплене з корицею, що пахло дуже смачно. І всі тут відчували чуття єдиної родини, а в Тамарі Іванівні від цього побаченого дива згородилося бажання створити в Виноградові свій невеликий музично-драматичний театр, який вона вирішила назвати «Відродженням» і почати постановку дитячих вистав. Так, за свого трудового часу вона зуміла поставити перед дітьми «Сплячу красуню», «Попелюшку», «Лебедине озеро», «Лускунчик», «Снігову королеву», «Пурпурну квіточку». Від чергової до наступної вистави визрівали нові задуми, нові плани. І ось остання її робота була казка Олексія Толстого «Буратіно».
Протягом 2 місяців йшла наполеглива і тривала робота над виставою про золотий ключик і маленького дерев'яного чоловічка Буратіно, який підкорив серця дорослих і малих у всьому світі і залишився у вдячній пам'яті виноградівці на довгі роки. 23 учасників вона задіяла в це дійство. Діти чудово вживалися в свої ролі. Папу Карла грав Василь Югас, Буратіном була його дочка Вікторія. Роль П'єро виконував грачик Петросян. Арлекіно зіграла Мар'яна Баторі. Мальвіною стала Олександра Хутренко, говорячим цвіркунчиком Марина Барановська, пудовим Артамоном Лариса Шнайдер. А черепахою віковою тортілою Тетяна Терненко. Дітям дуже подобався кіт Базіліо, який дуже вдало зіграв Михайлик Сугай, і хитрунка лисичка, якою була Люба Бурлака. До 10 дій сцену і декорації розписав місцевий художник Адальберт Йоно. Костюми розробила і вдало втілила в життя, пошила для дітей кравчиня Ніна Ромахіна. Виставу тоді дуже тепло сприйняли виноградівці. Це справді була подія в культурно-мистецькому житті нашого міста, яку відчули як дорослі, так і малі. Відбувалося воно напередодні Міжнародного дня захисту дітей у 2000 році, тобто 1 червня, в міському центрі Дозвілля. За 42 роки трудової діяльності Тамара Іванівна виховала десятки талановитих музикантів. Не всі вони стали сценічним тіленням її мрії, але більшість з них пронесла свою любов до музики через усе життя. І вже багато батьків, які самі колись були її вихованцями, за руку приводили і записували до музичної школи, до вчительки Тамари Іванівни Коваль, своїх синочків і донечок. Мала вона звання викладача-методиста, новатора, нагороджувалася численними грамотами Спілки композиторів України, правління культури обласної державної адміністрації, райвідділу культури і туризму районної державної адміністрації нашого району та іншими. Її вихованці були постійними учасниками всіх шкільних, кущових, обласних конкурсів, учнів-виконавців-солістів, а також фортепіанних ансамблів. Майже 30 років вона завідувала фортепіанним відділом. Поряд з нею в колективі трудилися люди різних поколінь старшого, середнього і молодшого, але найтепліше вона сприймала молоде поповнення, що вносило свіжу струмінь у життя музичної школи. Тамару Іванівну дуже поважали і шанували, любили люди. З теплотою вони її згадують сьогодні, її колишні вихованки Інга Барничко в Ужгороді, Світлана Ракушчиниць Виноградові, Вікторія Югас, Ірина Котович, яка зараз навчається в Івано-Франківську, брати Петросяни, які проживають зараз у Свердловську, в далекій Росії. З ними вона працювала залюбки, і робота з ними давала їй велике задоволення, і кожний день ставав не буденним, а святковим, бо вона відчувала віддачу тих знань, які вселяла в ці маленькі серця, і ту любов, яку вона хотіла бачити в їхніх виконавних творах. Всю себе вона сповна віддавала школі, дітям, її величності, музиці. Такою вона була, такою вона залишиться у пам'яті всіх, хто її знав. Вона вміла товаришувати, роками відвідувала родини Ольги та Августина Теплових на Партизанській вулиці, Юдіти та Антона Гергелі на вулиці Тюльпанів, Магдалину Іванівну Грицак по вулиці Пушкіна, Єву Іванівну Григору по Українській. Різдвяне надвечір'я і всі свята, що надходили, вона влаштовувала дітям свята, батьківські концерти, і кожного разу на власні кошти закупляла подарунки, не забувала поздоровити колег і своїх учнів з днем народження, і для кожного вона припасала маленький сюрприз, маленьку радість, не обходилося і без букетів квітів та новорічної ялинки, яку вона сама завжди підбирала на базарі, щоб подивуватися
своїх дітей такими радісними відголосами свята. Настало та Марії Іванівної, та говорити про це не тільки з болем, але й з якимось відчуттям величезного задоволення. Спасибі долі, що звела нас з цією людиною, яка в нашій пам'яті залишила незливимий слід і пішла у рідну землю, як добірне зерно. А з того щедрого засіву, який вона зробила на цій землі, зійдуть рясні сходи і зажин буде багатий, тому що любов до музики не вмирає. Вона продовжуватиме житиме в стінах музичної школи, у тих виконуваних творах, які колись виконували її вихованці. І відлуння її кроків залишиться у тих стінах, де щоранку вона першою заходила в школу і останньою покидала її. Спасибі долі за те, що ми знали цю чудову жінку. І хай земля її наша закарпатська буде пухом, а в пам'яті людей залишиться світлий, яскравий світ незгасаючої зірки, яка із далекої вічності буде світити на рідне місто і на тих людей, яких любила, знала, пам'ятала, шанувала, якими дорожила, з якими ділила свої радощі і турботи, своє нелегке, учительське, скромне життя».